Євросоюз пішов на різдвяну відпустку, але перед тим ухвалив дуже важливі для України рішення. Передусім, затвердив фінансову допомогу на 18 мільярдів євро, це достатньо багато, і Україні це реально треба. По-друге, затвердив санкції проти Росії, черговий пакет, що теж добре, але ухвалення було непростим. Кілька разів цей пакет блокували, і у тому числі, ну принаймні, як повідомляли медіа, його блокувала Польща. Як так могло статися? Як держава, яка зараз допомагає Україні, ну чи не найбільше серед держав ЄС, могла нібито піти проти нас? Зараз пояснимо. Зараз трошечки специфіки внутрішньої кухні Євросоюзу, без якої ми не обійдемося. Ну, ви точно знаєте про те, що саміт ЄС – це от зібрання, де збираються всі лідери держав-членів Євросоюзу і ухвалюють щось велике і глобальне. Планові саміти відбуваються раз на квартал, і от останній саміт цього року пройшов зараз, у середині грудня. І ще дорогою до нього було відомо, що Угорщина, наша улюблена Угорщина, яка постійно, або ну, принаймні дуже часто нам шкодить, знову вирішила створити проблеми. Вона довго блокувала допомогу Україні, шантажуючи Євросоюз, ну, по суті, вимагаючи Євросоюзу, що ви дасте нам, угорцям, гроші, і тоді ми дозволимо дати гроші українцям. Зрештою, компроміс був знайдений, і ЄС ухвалив, ну, по суті, рішення із чотирьох компонентів. Перше, це нам дають ці гроші, 18 мільярдів. Друге, Угорщина отримує значно менше, але теж там свій кусочок пирога, 1,2 мільярди євро. Третє, домовляються про санкції, але ну, це трошечки так окрема штука. І четверте, ухвалюється рішення про так званий мінімальний податок. Щось страшне, незрозуміле і насправді до України абсолютно не дотичне. Але саме цей мінімальний податок зрештою став проблемою і, ну, принаймні, приводом для проблем і з боку Польщі. Тому доведеться про нього розповісти. Лише попрошу вас, для того, щоб це відео побачило більше людей, лайкніть його, це важливо для нашого каналу, а також підпишіться і натисніть, звичайно, дзвіночок. Так от, ще торік, у 2021 році, ще на початку року, виникла ідея про те, щоб створити новий механізм, який, от, власне, називається глобальний мінімальний податок для корпорацій. Ідея в тому, що ну, ви всі чули про існування офшорів, всі ми чули в Україні про існування офшорів, тому що це такий механізм, який застосовується і людьми, ми персонами і компаніями для того, щоб уникати податків. І є ще така штука, коли великі транснаціональні корпорації реєструють свій офіс десь там на островах, щоб сказати, ну ми, звісно, працюємо в Євросоюзі, в США, але наш офіс на Арубу і податок корпоративний будемо платити там. І в світі почалося таке собі навіть змагання, хто найбільше залучить до себе цих фіктивних штаб-квартир в міжнародних компаній. Дійшло до того, що багато де податок на їх роботу був нульовим. Ну, а весь світ, тобто, принаймні, великі держави, від цього втрачали, тому що компанія працює у них, а платить мізер десь там на Арубу. Зрештою, всі, або принаймні більшість держав світу, домовилися минулого літа ще на зустрічі G20, а восени на якомусь глобальному умовно зібранні, про те, що запроваджується мінімальний податок, що всі держави, які поважають себе, які принаймні будуть мати вагу у міжнародних відносинах, запроваджують податок не менше 15%. І цю ідею просував Євросоюз, бо, ну, звичайно, він є великим об'єднанням, де працюють ці транснаціональні компанії, і для нього це було дуже важливо. Ну, типа, да, Євросоюз переміг, здобув таку міжнародну перемогу, ми домовилися з усім світом про цей мінімальний податок, і виявилося, що в самому Євросоюзі ухвалити це рішення не виходить. Бо Польща, да, та сама Польща, ще влітку цього року вирішила заблокувати цей мінімальний податок. Їй він не шкодить. Але Польща просто торгувалася з Брюсселем про свої кошти, про свої фонди. Ну і таким чином, типу, ми розблокуємо після того, як ви нам розблокуєте фонди, так званий постковідний фонд.
Євросоюз, зрештою, Єврокомісія пішла на це. Польща отримала шлях, да, ще не самі гроші, а принаймні шлях до отримання цих грошей і зняла своє вето. Все йшло нібито за стандартною процедурою, дійшло до ухвалення на саміті. І тут знову з'явилося вето Угорщини. Угорщина сказала, що ми тепер замість Польщі, умовно, тобто хвостом за Польщею, блокуємо не лише українські гроші, але також цей податок, який Угорщині абсолютно не шкодить, але от просто щоб поторгуватися. Так от, це була така, вибачте, довга, але передісторія. Після того, як Угорщина у понеділок цього тижня зняла своє вето, здавалося, що все вирішено, що Україна отримає свої гроші, бо є пакет, узгоджений усіма. І от за один день до саміту виходить Польща і каже: ми щодо українських грошей не проти, але податок цей, давайте знову ми його заблокуємо, бо ми свої кошти так і не отримали. Зрештою, через це українські гроші, українські 18 мільярдів, знову виявилися на межі зриву. Да, так буває. Навіть іноді дружні до нас держави, навіть такі держави, як Польща, через свої потреби часом, паровозом блокують навіть наші рішення. Дискусія була дуже непроста у Брюсселі, і всі джерела кажуть про те, що і емоційно, і непросто вдалося зрештою це розблокувати. Для нас найголовніше, щоб Польща зрозуміла важливість допомоги Україні і просто зняла свої вимоги. Як наслідок? По-перше, 18 мільярдів ми отримаємо. Це ті гроші, які наступного року, 2023-му, підуть на погашення українських соціальних витрат. Тобто, зарплатні бюджетникам, пенсії пенсіонерам, на військові витрати, до речі, ці гроші не підуть, але та ж залізниця, ті ж соціальні працівники, які теж допомагають нашому війську, вони отримують свої зарплатні. Це добре. Далі про санкції, які теж домовився ухвалити Євросоюз на цьому саміті. І з санкціями, скажімо, не все так просто, тому що знову на арену вийшла Угорщина. І цього разу її ніхто не зміг зупинити. Угорщина вимогою, просто ультимативно, сказала про те, що з санкційного списку треба викреслити кількох міністрів російського уряду, яких мали покарати за потурання російської агресії. Зокрема, міністра енергетики, міністра охорони здоров'я, якщо я не помиляюся, і спорту. В Євросоюзі, на жаль, поки що рішення ухвалюється консенсусом, тому всі були вимушені піти на поступки і цих людей із санкційного списку викреслили. Але ми ще не бачимо повного санкційного рішення. Є шанс, що воно має певні якісь нюанси, пов'язані із великою оборудкою з Росією. Тобто є зараз чутки про те, що в цьому санкційному рішенні також знімається частина санкцій проти російських банків, коли йдеться про торгівлю добривами. І, власне, кажуть про те, що є домовленість із Росією, що таким чином Росія зробить щось, припустимо, збереже зернову угоду, припустимо, може, навіть відкриє шлях до деблокади Запорізької АЕС в обмін на вільний експорт російських добрив. Це поки що чіткі, це поки що не підтверджена інформація, просто це означає, що за цим принаймні треба слідкувати. Для України все одно цей саміт і його рішення є однозначно позитивними, тому що ми, я маю на увазі уряд України, ще до саміту отримав запевнення від наших європейських партнерів: не турбуйтеся, 18 мільярдів будуть. Ми вам це обіцяємо. Зараз ми бачимо, що, на щастя, Євросоюз знайшов можливість цю обіцянку виконати. Отже, Україна буде стабільною, ми можемо бути впевнені у стабільності національної валюти і будемо йти до перемоги. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися, що відбувається у відносинах, у стосунках України із Євросоюзом, із США, із іншими західними партнерами. Лайкайте це відео і лишайтеся з нами.